якісний звук да такий, який можуть подарувати тільки AirPods Pro. Але за такий прайс, який за них просять, тож я захотів всіх наїбати і знайти хороші, якісні і, саме головне, оригінальні прошки на Монобазарі. Мене на тому Монобазарі наїбали, про що попередні відоси. Коротше, я вирішив знайти альтернативу прошкам, но за самі мінімальні бабки. Вообще звучить як рофл. Рівно 2 тижні. На розетки або на промі 4К. На Аліки їх ціна 2,5, але ждать 2 тижні. Пахнуть працьовитими руками простого китайця. Ти хоч уявляєш, який путь вони проделали сюди? Брик, що з'ясуємо. Фабричне. Anker Innovation Limited, all rights reserved, registered in the United States and other countries. Ось вони в новеньких всяких штучках. Брик. Отакі делают брик. Алло, Стив Янг, крутые наушники. Давай. Це був Стив Янг. А тепер ти готовий узнати, який шлях вони зробили, щоб попасти в дбайливі руки? Отакий готовий виріб його пакує турботливий китаєць. Потім він передає його китайцю-кур'єру, який везе її на сортувальний центр. Якщо ти замовив на Аліки дуже багато всякого мусора, то його весь закидують на консолідаційний хаб. І все, що твоє, пхають в один пакет. Потім китайські погранці чекають, щоб всі твої ділдаки не перевищували дозволеного розміру. Або щоб хтось не вивіз з Китаю секретні розробки ділдаків. А ще чай. Працівники митниці дуже пильнують, щоб з Китаю не вивозили нормальний чай. Нормальний в плані, навіть якщо ти шариш за нормальний чай і знаєш, де його брати, то що ти вариш, далеко не самий офігенний чай. В общем, щоб доставити все твоє, зазвичай юзають авіадоставку. Якщо ти заказав щось габаритне, багато ділдаків, то відправлятимуть морем. Всі ці тонни китайських товарів лендяться в європейському сортувальному хабі. Звідти наземною логістикою попадають на незакритий кордон з Україною на місце міжнародного поштового обміну. Там вони проходять X-ray контроль. Одразу заспокою, Україна не є учасником міжнародного договору про обмеження розміру ділдаків. На сьогодні в Україні діють обмеження на безмитне привезення товарів, що не перевищують суму в 150 євро. І якщо ти накупив в Китаї багато дорогущої хуйні, то на твою посилку нараховується 10% мита і 20% ПДВ на суму перевищення ліміту. І поки ти це не оплатиш, далі твоє дерьмо нікуди не поїде. Далі, я думаю, понятно. Місцеві логістичні компанії чіргають по всій Україні твої пакети і коробки. Але я должен переконатися, що ти розумієш, що собівартість доставки всієї той хуйні з Китаю в розрахунку на одну людину коштує менше, ніж $1. Тому що оренда транспорта ділиться на мільйони покупців. Китай буде першою економікою світу. Всі купують їх хуйню, а їх уряд стимулює експорт шляхом компенсації для підприємців та виробників поштових витрат. Алік глобально має угоди, мабуть, з усіма логістичними компаніями по всьому світу. І оскільки китайці забезпечують їм гігантські щоденні обсяги роботи, в Україні перевізники дають максимальні оптові ціни на доставку останньої милі. The last mile – це фінальний етап доставки, який завжди найдовший і найдорожчий. І це через просто втрату масштабності. Бо це вже не мільйони посилок, а одна твоя, яку везе бусик з 5 здоровенними тіпами в місцеве відділення пошти або поштомат. Це дуже дорого.
І місцеві логісти заробляють на одному твоєму відправленні десь так само близько $1. І якщо люди по всьому світу роблять десь 3 замовлення з Китаю на місяць, то ми маємо, що в 2025 році Китай став лідером серед країн-імпортерів, забезпечивши постачання товарів на суму більше $19 мільярдів. Но там не тільки Алік, там все разом, що ми купляємо в Китаї. Так що Китай – це фабрика світу з гігантським внутрішнім ринком та ідеально налагодженим ланцюгом постачання. Вони вже домінують в ключових секторах індустрії майбутнього, захопивши лідерство у виробництві зеленої енергетики, акумуляторів, електромобілів і вже активно конкурують в області AI. Найбільш реалістичний сценарій, в якому Китай до 2030 року стає економікою світу номер 1, це глибока рецесія з США, яка може бути обумовлена різними чинниками. Різке зміцнення юаня відносно долара та різкий розвиток в галузі штучного інтелекту, щоб компенсувати нестачу робочої сили колосальним зростанням продуктивності. І це, звісно ж, за умови, якщо до 2030 року Китай не буде предприймати ніяких дій в сторону Тайваню, щоб не нариватися на нові економічні санкції та колапс китайського експорту. Дякую, що подивився цей короткий відос. Я наберу і скажу, як там, які вони на запах і на цвіт.